поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на вкраїні милі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно було чути, як реве ревучий, так понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте помянути незлим тихим словом.